Ліфт на третій поверх. Краєзнавчу збірку з такою назвою презентував відомий краєзнавець Володимир Поліщук. В центрі проєкту – будівлі. Дослідженням автор охопив всю історію забудови міста, починаючи з часів Єлисаветграда і до сьогодні. Для збірки Володимир Поліщук відібрав близько 70 будівель. Майже всі збереглися до сьогодні, проте більшість в оновленому вигляді. Однак, зізнається автор, не для всіх героїв проєкту вдалося знайти точний рік побудови. Який будинок найстаріший? Книга, яка була видана в Держбудом у 1856 році в Києві, вона називалася «Пам'ятки государственного значення України». І там зазначено, що перший найстаріший будинок в нашому місті, який вони податували 1080 роком, це двоповерховий будинок, який знаходиться по вулиці Преображенська, на розі з вулиці Олександрівською. Першими триповерховими будинками у нашому місті вважаються Царський палац та Юнкерське училище. Краєзнавець поверх за поверхом відтворює у книзі історію забудови обласного центру. Тема архітектурного зібрання так зацікавила містян, що ще за тиждень до презентації усі 100 примірників розібрали, тож пан Володимир презентував аудиторії останню збірку.